привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це придверні килимки бренду Livarno Home. В цьому лоті присутні 4 моделі. У них не ковське дно. Їх розмір 45 на 75 см. Матеріал 100% кокосове волокно. Ось воно. До речі, рекомендую не згинати килимок, оскільки це може пошкодити поверхню. Це перша модель у нас. 45 на 75 см. Друга модель. Ось з надписом «Welcome». Не всі одного розміру. Третя модель. І четверта модель. В лоті у нас буде 10 одиниць. Вартість такого лоту у нас 3500 гривень, а собі вартість одного килимка всього 350 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube-канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!